Армія РФ може відновити наступ під Вугледаром, але успіхи таких дій навряд чи будуть успішними, вважають в Інституті вивчення війни. Відсутність успіхів на напрямку викликала великий шквал критики у російському Міноборони. Тож, за інформацією Інституту, Шойгу нині тисне на нещодавно нагородженого Рустама Мурадова, щоб той взяв будь-якою ціною Вугледар. Питання, чи дасть міністр оборони РФ на те ресурси командувачу Східного військового округу, відкрите. Рашистам потрібно буде просунутися на 24 кілометри від нинішньої лінії фронту навколо Вугледару, щоб підтримати операції в інших частинах Донецької області. А таких темпів просування російські війська не досягали із перших місяців повномасштабного вторгнення в Україну. А це і жива сила, і техніка, яка у ворога навряд чи залежалася. При цьому особиста мотивація Мурадова таки може спонукати наступальні дії, підсумовують в Інституті вивчення війни.